Доброго дня! Рада вітати всіх на вебінарі. Хочу відразу попросити вас відмітити, чути, не чути, видно, не видно. Будемо починати, тому що інформації багато. Хочеться поділитися максимально корисно, щоб ви провели ці півгодинки зі мною. О, дуже добре. Сьогодні я хочу поговорити про одну із грани, про одну із сторін нашого педагогічного життя – це адаптація діток і як нам, педагогам, бути, коли дитині важко адаптувати, коли вона стає їжачком, вона або колюча, або навпаки згортається. Мене звати Ганна, я працюю з дітками 4-6 років, я педагог підготовки до школи, також я паралельно пишу дитячі казки, конспекти для дошкільнят пані Вікторії Юник. Тішуся, що можу з вами поділитися, і будемо починати. Чому? Чому дітки стресуються? Чому їм важко? Чому вони поводяться саме так, а не інакше? Чому ви робите все, а нічого не діє? Це чому я постійно задавала собі, і як тільки ви визначитеся, що саме безпосередньо турбує цю дитину, вам буде набагато легше. Зазвичай це те, що дітям важко дотримуватися правил. От, наприклад, є такий стиль виховання зараз такий, що ми вам це дозволяємо, в нас все можна, ми всесторонньо розвиваємо і виховуємо особистість, але коли дитина потрапляє в регламентований такий простір, де є правила, простір, де є обов'язки, простір, де є режим, їм важко переключитися, їм важко налаштуватися, вони починають стресувати себе, стресувати вас та інших діток. Я роблю лише те, що я хочу. Це десь перегукується, такий бунтарський характер, так, коли дитина от тільки так і все. Мені тут не подобається. От є дійсно, коли дітей переводять із садочка в садочок, або вони змінюють місце проживання, реально людині це не подобається. Вона не встигла пізнати простір, не встигла пізнати людей, інших, дорослих, малих, і це є стрес, і вона просто вам так видає. Важко спілкуватися з однолітками. Часто батьки, навіть коли граються діти на майданчиках, обмежують дітей спілкування, бігом біжать вирішувати всі їхні проблеми, впав, штурхнув, не дали, не поділився, поділився, і вже дорослий мішок починає це вирішувати. Тобто вони зазвичай знаходяться в середовищі, де дорослий один або двоє, і це є вихователі, і їм потрібно самим навчитися вирішувати конфлікти, самим навчитися спілкуватися, самим навчитися влаштовувати, встановлювати контакти, домовлятися, колаборацію якось встановлювати, робити спільні завдання, спільні проекти. Це не є легко для них. Некомфортно. Був у мене такий випадок, коли хлопчика перевели, і він ми півроку, це вже така як була патологічна дезінтеграція, ми півроку не могли з ним дійти того консенсусу, щоб він влився в колектив. От ніби нормально, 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 і знову не так. І коли я дізналась причину, що його просто не запитали, чи хоче він переїздити, не провели попередню роботу, йому сказали, ти ось зараз предоставляєшся, а потім ми забираємо, все буде ок, так як було попередньо. Але цього не сталося, і він просто таким чином, він перевіряв мене, перевіряв колег, перевіряв всіх дітей. Це була така грімуча смість. І коли ми з батьками все-таки дійшли до того, що саме переїзд так впливав, абсолютно зовсім інша дитина, інше спілкування, тому що ми з ним побудували свою діяльність. Я не вмію ідентифікувати і висловлювати свої емоції та емоції інших. Це також є такою, я б не сказала, проблемою, особливістю, коли діти вони мають знати, що всі емоції – це виявляти все нормально. Відчувати злість – це нормально, відчувати сумніви – нормально, страх – це нормально, радість – це нормально, абсолютно. Але їх потрібно навчити проявляти їх без шкоди для себе, для свого власного здоров'я і життя, і без шкоди для інших. Що я роблю? Ну, я думаю, ви можете ще собі додати якісь свої прояви поведінки, що діти пошкетують, вони можуть вдарити або нагрубити, сховатися, втікти, я не знаю, всякими способами уникати вас і інших дітей. Бунтую, закликаю інших, що є також такою частою поведінкою, що збираю в собі команду істерики,
стрікую і привертає увагу, або навпаки, хочу їсти. Це із цієї категорії бунтую або ховаюся, так? Тобто всякими способами людина проявляє, показує вам, що щось пішло в неї не так. Вона не може прямо сказати, що саме, але вона хоче тим самим, щоб ви їй допомогли. Батьки, можливо, потрібно, щоб ви залучені спеціалісти. Зараз я говорю більш про такі випадки, які ви можете як педагог вирішити, але якщо потрібен психолог чи колективний педагог, не соромтеся, спілкуйтеся, звертайтеся, щоб це не лишалося тільки вашим таким вантажем, і ви не можете вирішити ситуацію, але вона далі продовжується, це як сніговий ком. Кого бачите ви? Таку картинку підібрала, так. Зачасту, коли ми зациклюємося на дітках з важкою адаптацією, ми починаємо бачити тільки ті прояви і таку картинку, вона в нас в голові складається, що агресивні грубіяни, контрольовані, розпещені, невихований, там якийсь треш просто, коли приходиш на роботу і тебе вже починає колотити, ти знаєш, що і знову він або вона прийде, і знову це все буде продовжуватися. І я цьому не бачу кінця краю. І хочеться, щоб це змінилося, тому що ну не може так бути вічно. І так, це не може бути вічно, і в цьому є вихід. Що зазвичай відчувають діти? Страх. Страх, тому що там новий колектив, нова ситуація, новий простір, невпевненість в собі. Це ми говоримо зараз і про самооцінку, дискомфорт, якісь певні, може фізичний, можливо, моральний дискомфорт. Дитина в силу того, що ви чужа людина, чужий дорослий, не може вам розповісти. Але це є тригером, і це стресує і викликає до такої поведінки. Це зараз. Так? Тобто не відчувається тих кордонів, не відчувається того тепла, наприклад, як вдома, і це теж стресує, сором. Чому сором? Тому що деякі ситуації, які нам здаються такими смішними, можливо, банальними, для дитини це може бути просто мега-проблема, з якою вона соромиться і таким чином себе захищає такою поведінкою. Як бути? Дуже гарна картинка, вона дійсно про нас, про педагогів. Нам потрібно набирати це терпіння. Наше терпіння, наш стержень, він є 50%. Якщо ви знаєте, що робити, навіть якщо ви не знаєте, що робити, але знаєте, до кого звернутися, це вже плюс. Якщо дитина бачить, що вас вже починає трішки це виводити з себе, ви не можете контролювати ситуацію. Якщо ви цього не можете робити, то дитина тим паче цього не може зробити. І вона починає тільки більше проявляти себе, більше дратувати вас і розколихувати колектив. Станьте другим. І це не означає, що ви заплющуєте очі на десь якісь недобаганки чи капризи, чи що. Просто станьте тою людиною, яка буде цілий день дитиною, поки її не заберуть батьки. Це є надзвичайно важливо бути впевненим в тому дорослому, хто зараз поруч з тобою. Це важливо для мене як мама, коли я, наприклад, піду дитину в школу, і дітям важливо, коли вони бачать, що я спілкуюся з педагогом, як я захищаю їх, або як ми спілкуємося між собою вдома потім. Ви маєте бути тою опорою тим дорослим, який буде нести в собі впевненість. Будьте дорослим. Займіть позицію дорослого. Є три позиції поведінки: дорослого, дитина, батьки. В незалежності від віку її займають будь-які люди капризами, те, що ми настоїмо на своїй думці. От я так, як я сказав, я мама, я так, я знаю краще, тільки так і не інакше. Ви є дорослий, ви є адекватний дорослий, ви є розумний дорослий, ви є спеціаліст, до якого призвели дитину. І батьки, навіть якщо вони обирають позицію дитини чи такого вже батька, що вони все одно шукають у вас підтримки. Вони будуть захищати своє дитя, і це є нормально, але ви маєте набратися сили і донести до батьків, як допомогти вам цим разом адаптуватися і допомогти дитині. Позитивна позиція. Як не крути, що не роби, але дітей з важкою адаптацією є позитивні зрушення, є позитивні моменти, на які ви можете оперувати, на які ви можете спиратися. І це є для вас підкріпленням і є підкріпленням для своєї дитини і для батьків. ДПБ, чарівний трипутник, тобто діти, педагог, батьки, про це ми потім ще поговоримо, це дійсно
той трикутник, який вам допоможе. Без того ніяк. Ми маємо спілкуватися з батьками, батьки мають нас чути. Як би це фантасмагорично не звучало, вони хочуть почути, я потім теж розкажу, як це все доносити. І вони допоможуть вам. Якщо ви правильно вибудуєте ту траєкторію, вони вам допоможуть. Тому що якщо ви будете битися з тим себе в класі, в себе в садочку, якщо це не підтримується вдома або ігнорується, ну, це мало що дасть, це не ефективно. Толерантне спілкування. Толерантно спілкуєтеся з іншими батьками, тим самим вивчити дітей толерантно спілкуватися. Не зациклюватися, не давати стереотипів, не булити, не обмежувати, не грубіянити. Тобто сприймати дитину такою, як вона є, але тим не менш вводити її в колектив з режимом, з правилами, з процесами, з якими також поговоримо. ННК. Ненасильницька комунікація. Дуже чудовий інструмент, дуже чудова методика. Коли ми розуміємо і говоримо мовою наших потреб і почуттів, а не суджень, тоді нам всім буде набагато легше жити. Якщо ми почнемо з себе і будемо доносити це до дітей в колективі, як спілкуватися саме так, ми зменшимо дуже багато проблем. Це зніме дуже багато проблем. І навички 4К. Чим більше ми їх розвиваємо, чим більше ми використовуємося в своїх заняттях, в щоденному житті з дітками, використовуємо проекти, тим дітям легше адаптуватися. Ми не зациклюємося на цьому, на адаптації, ми їм надаємо можливість проявити себе і влитися в колектив таким м'яким способом. Переходимо безпосередньо до ННК. Це термін, його автором є Маршал Розенберг, американський психолог. Він вивів цей метод, чому? Для того, щоб навчити розвивати більше емпатійне спілкування, емоційний інтелект. Він пояснює, що основними 4 компонентами це є позиційне спостереження, визначення почуттів, визначення потреб і висловлювання своїх прохань. Ми маємо зрозуміти, що скільки б нам не було років, яка б це не була вікова категорія, де ми не працювали, що ми не робили, в нас всіх базові потреби. В їжі, задоволенні, в любові, в прийнятті, в комфорті. Якщо якась одна з цих потреб є незадоволена, вона фруструється, починається поведінка. Поведінка різна, тому що по-різному діти взагалі бачили модель поведінки, як справлятися зі своїми важкими станами. І метод ННК навчає нас і дорослих дітей висловлюватися. Тобто, коли, я вже говорила, коли ми говоримо мовою своїх почуттів і потреб, тобто, що я хотів би, але я відчуваю, от я хотіла б, щоб ми зараз разом провели гру. Це було дуже цікаво, але там ти був зайнятий, тебе там щось я засмутилася, і я б хотіла, щоб ми з тобою далі спробували. Так само дитина, мені боляче, коли ти тиснеш мені руку, тому що мені це неприємно. Ми навчаємо дітей садочка від самого початку висловлювати, що саме тебе турбує, чому тобі приємно або неприємно. Так само це приємно, так само ми висловлюємо і що саме є приємно. Щоб вони розуміли, що не в мені щось не так, а можливо мої дії саме в цей момент засмітили мого друга, мого напарника, там, дитину, яка поруч, або навпаки розбесили. Це є нормально висловлювати, і що ніхто тебе не буде там сварити, і не розвернеться, не скаже, що я не буду дружити, це є нормально. Я зараз тебе отак почуваю, почуй мене, будь ласка, що ти робиш щось те, або ти робиш щось не те. Дівчинки мене засмучують. Не хочу. Ось, власне, Маша Розенберг, і він написав, яка є мета ННК. І дуже багато я прикріпила картинку на сайті Empathia Plus, і просто в інтернеті ви можете вбити. У них є тренінги, в них є дуже багато методик, статей, як це працює з дітками, з дітками різного віку, з дорослими, в роботі, в повсякденному. Почитати для себе дуже цікаво, слідкуйте. Ева Рамбала дуже часто проводить в Києві і в Харкові. Та, власне, напевно, по всій країні тренінги, одноденні, поденні, поненасильні комунікації. Це я сама проходила, це дуже цікаво і корисно для себе. Ти зовсім по-іншому тоді будуєш роботу з дітьми і, власне, з дорослими. Навички 4К, про які вже сьогодні згадувала я,
комунікація, колаборація, креативність і практична медицина. Чому про них зараз згадую? Вони вже є, пишуться на слайді, на картинці, що це навички 21 століття, це вже є базові навички, не можна просто, нікуди не можна. Навіть якщо в нас є наші академічні знання, наші академічні навички, ну ми їх, від них мало ефективності, якщо ми не вміємо комунікувати, якщо ми не вміємо налаштувати контакт, зробити певний продукт в групі, оцінити критично ту інформацію, яку ми маємо, розділити на судження, розділити на факти і не створити свій новий продукт або хоча б якось по-іншому інтерпретувати. Так? Тому ми багато з цієї проводимо тренінги для педагогів саме, на розвиток навичок 4К в дошкільному закладі, слідкуйте. І я агітую, що це ці справи, ви їх можете пошукати, знайти в інтернеті, почитати, вони потрібні, і навіть дітей з важкою адаптацією, вони будуть, як сказати, мотивувати до того, щоб спілкуватися з іншими. Це буде цікаво. Цікаво, коли ви будете будувати роботу в групі, коли у вас буде проєктна робота, групові завдання, будете залучати батьків, приєднувати дітей з інших груп, і це буде давати свій результат. Зараз ми по кожній з цих навичок швиденько пробіжимося, пройдемо з комунікації. Що вона передбачає? Це ефективне спілкування, передати інформацію так, щоб тебе зрозуміли, почули, і щоб ти сам почув. Те ж саме висловлення своїх почуттів, адже це важливо. Нейросинхронна комунікація, емоційний інтелект, невербальний сигнал. Коли діти відслідковують невербальний сигнал, вони почуваються вмісно користуватися правильно і адекватно в повсякденному житті. Колаборація. Колаборація – це, власне, співпраця в групах, це коли розвивається тут також одночасно і комунікація, коли потрібно встановити контакт, потрібно спочатку в парах, спочатку в парах спілкуватися між собою, як виконати це питання. Потім в мінних групах, потім в групах, а потім роботи міжгрупові. І це все працює в дошкільному закладі. Навчитися досягати спільної мети і рішення. Чому так? Часто навіть дорослі, от коли проводиш тренінг, помічаю, що хтось відсиджується, да? Комусь некомфортно, і це теж його право. А хтось дійсно не хоче просто приймати участь, тому що ну, це важко встати, вийти, поговорити з кимось. Не хочеться. Так? Так само дітям з важкою адаптацією. Коли в них страждає також цей компонент комунікаційний, ну важко тобі спілкуватися. Типу, розвиваючи це маленькими кроками, ви зможете досягти з ними цілі відкрити, почути. Вони відкриються вам. Іншим діткам синергія, тобто один плюс один більше, ніж два. Коли ми спільно працюємо над одним завданням, над одним проєктом, і кожен з нас отримує задоволення, і кожен з нас отримує результат. Не один Вася після краще зробив, а ми всі презентували, ось ви сьогодні класно це все зробили, а кожен з нас є частинкою колективу і може проявити себе. Він стратегії, тобто коли ми всі перемагаємо, тому він перемагати. Коли ми всі перемагаємо, коли ми всі досягаємо результат. І не страждаємо від цього, що кожен привносить свої ідеї, і от ми чуємо один одного. Те ж саме, вміння ділитися ідеями, озвучувати це лідерство. Лідерство в плані не тому, що я перший веду за собою склад, а лідерство в плані тому, що я знаю свої сильні сторони, я знаю свої слабкі сторони, і я все нормально живу. Я знаю, що мені потрібно це покращити, а там, наприклад, проявити себе. І я знаю, що Катя краще малює. Якщо ми будемо робити якийсь проєкт, то Катя буде, я її попрошу, щоб вона малювала, а я там, наприклад, буду читати, бо я вже не вмію читати, а хтось інший буде там вирізати, бо в нього це круто виходить. І разом ми створимо наш спільний проєкт. І це є нормально, це є колаборація. А, чомусь знову моя презентація зараз є лише думку перелиста. Техніка вона така. Критичне мислення. Критичне мислення, воно покликане на те, щоб ми могли вирішити проблеми, щоб ми в нашому величезному потоку інформації могли виділити ту ключову, потрібну і правдиву, щоб це не було чиєсь судження, не маючи підґрунтя на фактах, на точних критеріях, щоб це могло нам дати, щоб воно могло нам дати можливість працювати з великими пластами інформації. Тому що
Якщо дорослому важко, да, діти вони зараз ростуть в такому світі, що є гаджети, що це для них, в принципі, не вже як риба в воді, але тим не менш їх потрібно вчити, вчити працювати в цьому форматі, вчити ставити запитання, відповідати на запитання. Ще чим мені подобається це критичне мислення, це те, що діти приймають участь в дискусії, навіть 4-річні діти приймають участь в дискусії. Коли вони ви бачите, як вони в пісочниці споряч, про що, що черв'як живе там, і черв'як там не живе, або ця пташка тут живе, ні, вона тут не живе, а я її бачив там в передачі, і в них вже є дискусія. Але потрібно навчити їх грамотно висловлювати свої думки, грамотно аргументувати свої думки, тому що, щоб вони потім не вийшли після вашого заняття, де ви проводили дискусію, не сказали, що я з тобою не дружу, тому що ти мені там суперечив. А вони мають зрозуміти, що це нормально мати іншу думку. Це нормально мати протилежну думку, навіть якщо ми з вами друзі, навіть якщо ми з тобою там брат, сестра і в одному будинку живемо, тому що це колеги, так, одні дітки-близнюки, чи що, але вони там суперечать між собою, а потім це діти. Ні, абсолютно вчимо дітей чути. Розуміти, що є інша точка зору і інша зовсім інша позиція. І дітям з важкої депресії це теж потрібно чути, щоб вони, коли вони відстоюють свою думку, а весь колектив, наприклад, уже звик і їм класно, а я тут мені не класно, бо і він починає чи вона пояснювати, чому це, то це теж його право. Він так само вступає в цю дискусію, чому йому некомфортно, і доносить свою думку до. Інших. Наша з вами мета – бути модератором і допомогти дитині висловитися без травми, що психологічної, що фізичної, тому що, звичайно, буває кулаками, я думаю, цю думку, для інших. І, власне, креативність. Тобто, коли діти, вони взагалі мають поза рамками, це набагато легше, в них ще немає такого досвіду, таких рамок, яких їх загнало суспільство, робота, сім'я там, чи ще щось, коли вже ти зашорений і ти не можеш бачити цей простір. В них цим набагато все простіше, тому це потрібно розвивати, підтримувати, не зарубувати, тому що ще не знаю, десятки років тому ми не думали, що буде силіконовий стаканчик чи пляшечка, яка отак як гармошечка склалася, ти собі сумку поклалися, але ж це хтось придумав, це хтось придумав, а давай я спробую. Діти пробують щось кожного дня і створюють свій продукт кожного дня. Наша з вами задача не відбити бажання це робити. Наш чарівний прикутник. Спілкування з батьками нам уникне. Як спілкуватися з батьками так, щоб ви не стали ворогом, тому що це дуже часто педагога все-таки сприймає, як от зараз прийде, як почне розказувати, що він там, я і так знаю, що він не подарок, і я сама так іноді чую про свою власну доньку, зараз вона в першому класі, і мене це, ну, десь трішки опечалює, мені сумно, що так буває, але тим не менш, в нас дуже така грамотна вчителька, вона розповідає це досягнення. От ми сьогодні зробили це і це. А ви знаєте, діти сьогодні він поміг там, чи він став парою, наприклад, це є досягнення. Хтось стає парою, бо йому кайфово, бо просто він спокійно, він такий вже соціалізований. А для Пети це була прям пустити свій власний простір, це досягнення тижня. І ви маєте на цьому акцентувати увагу, що є отакий прогрес. Оце він зробив. Навіть якщо він там 2 години плакав, ридав, клепав усіх, є те, на що можна позитивно сказати. Да, потім ви безпосередньо поговорите про те, що треба попрацювати там на там. А давайте ми з вами поговоримо, а можливо це важка адаптація, а можливо він вдома там щось вам говорив, а ми цього не знаємо, да? Може його щось стресує. Ви маєте спілкуватися, батьки мають вас чути і з вами ділитися цією інформацією. Якщо ви поставите це так, що це не потрібно не мені, педагогу, а це потрібно нам, вашій безпосередній дитині, щоб у вас вже буде менше стресу. Ви ж теж не кайфуєте від того, що він тут вносить дах і не може адаптуватися, і вам десь вже й самому соромно, і самі соромно, що так. Але ви нічого не можете зробити, тому що вдома по одному, садочку по іншому. Давайте працювати разом. Режим дня і навантаження. Зачасту буває таке, що
Чим активніша дитина, тим більше батьки її навантажують. От якщо він бігає, гуляє, давайте ми йому ще футбол десь на садочку, ще там якусь секцію, і все, і дитина ввечері, батьки думають, вона має валитися з ніг, а його ще качають, чи ще качають. Ні, абсолютно. Скільки доведено нейробіологами, що скільки дитина витрачає на те, щоб розігнатися, набрати таку швидкість, тільки саме їм потрібно, щоб заспокоїти. Тому максимально передивлятися, рекомендувати режим дня, що ви бачите, що ваша дитина така активна, зменшіть, поміняйте активності, лишіть якісь на першу половину дня, а на другу половину дня вже спокійніше. Ну, це все можливо, і це все заради вашої дитини. Тому що вони малі, в такому віці нервова система ще зовсім така не готова, і процеси збудження перевищують над самогормування, тому дітям важко. І це не завжди всі батьки розуміють. Вони думають, що вище, сильніше, швидше, це хорошо. Ні. Ви є спеціалісти, ви є носії тих знань і рекомендацій, тому приносимо. Два таких ні моїх, це категоричні судження і поспішні рішення. Не будьте порушателем. Якщо навіть там настільки впливові батьки не були, там, чи навпаки, там дуже такі турботливі батьки-гелікоптери, ніколи не поспішайте, не ставте категоричності. От зараз я все там вирішую, і це зроблю, або він тільки отакий, і все, я нічого не можу зробити. Значить, мало ми зробили разом з вами, значить, треба шукати ще, і обов'язково рішення знайдете. Так, спокій, рівновага, і так посміхайтеся, тому що якщо ви будете насторожені, батькам буде важко віддавати настільки настороженій людині цю дитину, яка і так важка адаптація. Ну, навіть зніть себе, я би так само віддавала цю дитину, якщо ви бачите, що людина стресується не важко, ви будете постійно про це думати, а як там, а що там, а сьогодні знову. Тому максимально, наскільки це можливо, поки рівновага, це ваша чудова послуга. В класі мають бути такі початкові інструкції. Діти мають знати, що сьогодні буде, які у вас є правила, який у вас режим дня, що ви будете робити. Тому що тривожені діти, їм це потрібно знати. Потрібно знати, яка активність до якої, щоб їм не було страшно. Для цього існує така класна штука, візуальний розклад, правила класу, які теж візуалізовані, які всі діти бачать, і їм від цього спокійно. Правила не для всіх і стоп-булінг, стоп-стереотипи. Коли тільки є діти, в яких важка адаптація, вони попадають в категорію тих, або вони самі стають булерами, або вони будуть не провокаторами булінгу, а саме жертвами булінгу. Так? Що на них почитати руки, це саме отою, який кричить, б'ється, кусається, плаче, там, я не знаю, що ще робить, кожного своя ситуація. Про це згадаєте і можете ще назвати купу прикладів. Коли діти починають так говорити, я не буду тестувати двох, і саме з такого стереотипне заключення, тому що він там поб'ється, ви як педагог маєте це відразу врегульовувати. Якщо ви цього не будете регульовувати, зазвичай діти вони від садочка і до перших класів, дивлячись, чи це місто, чи це селище, ідуть разом, і цей весь сніговий ком, цей весь багаж, і так цієї дитини цього не має бути. Якщо ви це відразу розставите все на своє місця, поясните це дітям адекватно, цього не трапиться. Він не буде стереотипи це життя. Да, йому важко, да, він такий, да, мені самі неприємно, що він отакий виходить чимось, але ми працюємо, ми спілкуємося з батьками. Він старається, давай дамо йому трішки більше часу, ми всі люди. Діти це чують, діти це розуміють. Позитивне підкріплення, про яке я вже говорила, робота з всім колективом, те, що я тільки що з вами проговорила, і працюємо над емоційним станом, над виконуванням, а також куточок та місце для розвантаження. Safe place, home place, ви можете знайти feeling center наших зарубіжних колег. Це те місце, де дитина може заспокоїтися, обрати для себе стратегії для заспокоєння, тобто якісь внутрішки, не знаю, активності, і прийти повернутися до вас. Тому що чим більше ви будете нагнітати, тим більше дитина буде тоді відриватися або навпаки закриватися від вас. Тому це місце, навіть куточок, ми зараз відео на цьому слайді, має бути. Має бути і
Дитина має право самозаспокоюватися, якщо вона не хоче. За неї хтось стояв, хтось сникав, дергав. І від цього краще 5 хвилин чи 3 хвилини, хай вона буде втомлена, з півдня ви будете потім заспокоювати її всі разом. Ось, власне, правила класу візуалізовані, як вони можуть бути. Знак «Стоп» теж має бути, ми часто не користуємося, якщо, і ви його пояснюєте, навіщо він вам. Якщо ви там бачите, що в певних іграшках у вас хаос, там свій знак «Стоп» ви поясните, чому він зникне тоді, коли ми будемо чути правила. Все саме на цій місці. Там «Стоп», не вибігати за двері, ну, можете будь-який, ви знаєте свою класну кімнату, будь-який цей свій колектив, тому використовуйте. Ось саме Safe Place і Calm Place. Ви можете побачити, що тут є стратегії вирішення це Green and Red Choice, як вирішувати ті чи інші конфлікти, в яких поведінкових проявах що можна вибрати. А також, власне, іграшки. Чи це якісь будуть конфлікти, пляшечки, пазли, м'яка іграшка, навіть такі фігурки, що там лопаються. Будь-що, що дитину може заспокоїти, сенсорно наситити, розрядити і вона повернеться до вас. Але є правила. У вас там має бути годинничок, наприклад, до пісочника там є подушка, щоб дитина могла відслідковувати. Якщо ти вже там ось раз годинничок ми перевернули, прийдемо ще, ти ще дуже заспокоїться, ні, я ще посиджу, давай ще посидимо. І ви обов'язково поговорите, ти можеш тут бути, але тобі потрібно буде все одно повернутися. Ти заспокоїшся, я тебе заберу там, чи ваш помічник, ваша напарниця, напарник забере, і ми потім разом працювати до всіх, тому що мені дуже багато цього пропустить, що я хвилююся, що ти не встигнеш зробити там наші цікаві ігри. Так? Тим самим ви і дитину не зацінили, ви почули її і показали їй, наскільки вона вам важлива для того, щоб ну, дійсно вона пропустить цей день, пройде, і вона буде більше тоді стресована, що всі робили, а я не робила. Стоп-булінг, про що я вже говорила, що діти або стають булерами, або стають жертвами. І ви маєте це врегульовувати. І вона теж від цього страждає. Намагалася як більше тиснути інформації, бо це така вона дуже потрібна, корисна, її багато. Ви маєте зрозуміти самі і доносити іншим, що всі різні і всі різні, що підтримка важлива. Підтримка важлива дитяча, підтримка важлива колективу, зі сторони батьків, зі сторони колег. Позитивне підкріплення та гачки. Тобто це те, ті такі гачечки, за які ви чіпляєтесь, і самі дитині показуєте, що вона не погана і в неї там щось тільки негатив, а і те, що в неї дуже багато є хороших, ви можете зробити. Так, тобі треба більше часу, давай будемо, але давай працювати. Маленькими кроками до великої цілі, батьки наші партнери для гармонійного розвитку, чіткість і правила класу це обов'язково, місце занепокоєння і сенсорне насичення, а також проєкт і завдання на основі дитячих інтересів. Це те, що буде їм цікаво, те, що вони будуть робити, не відчувати, що ви їх змушуєте, і вони будуть самі просити, давайте зробимо оте і оте. І ці дітки також дійшли до першого, будуть до вас приєднуватися. Дякую вам всім за увагу. І дуже рада, що розказала сьогодні, поділилася з вами. І вже знаю, чим поділюся на наступний раз з цієї тематики. Якщо є якісь запитання, знаходьте мене в Фейсбуці, пишіть, телефонуйте, заходьте на сторінку з посаду. Ми будемо раді вам на наших тренінгах, раді відповісти на ваші запитання. У нас зараз 4К-тренінги ми проводимо і тренінги по адаптації діток до дошкільного заходу. Тому раді поділитися інформацією, відпочивайте, працюйте, емоційно наповнюйтеся і наповнюйте ваших діток, з якими ви працюєте. Дякую за увагу. Можливо, є питання, зараз ми зможемо ще поспілкуватися. Я вам щось відпишу, поки є час, поки мені ще відказали цей goodbye, пані Анна. І ви теж супер. Намагалася якомога більше дати, сказати. Тому чекаю вас ще позбути у нас на сторінці. Дякую.